Хочу зазначити, що у провадженні слідчого відділу Бердичівського відділу поліції, а також слідчого відділу Ружинського відділення поліції перебувають два кримінальні провадження по факту зловживання службовим становищем службовими особами Ягнятинської сільської ради. У 2015 році, в кінці 2015 року, ми зверталися до прокуратури Бердичева для, ну, як ми вважали, що достатньо матеріалів для пред'явлення підозри Ягнятинському сільському голові. Але прокуратура Бердичева було прийнято рішення, що ще потрібно допитати певних осіб, провести відповідні слідчі дії. Ну, фактично, ці дії проведені. Доброго дня вам. Доброго дня. Пане Володимире, це обласне телебачення Синюгу. Михайло? Дякую, дякую. Ми тільки що були в Бердичівській прокуратурі. Як ви пояснюєте дії, що вчора у вас відбувалися в сільській раді? Ну, рейдер, як я їх можу пояснити? Ну, дивіться, якщо йде кримінальна справа в суді, я розумію, що повинно бути якесь вилучення, все. А якщо це не кримінальна справа, і ніяким чином техніка бухгалтера не стосується до техніки, на якій працює секретар, ні до яких рішень, сьогодні паралізувати дії державної установи тільки не за того, що комусь особисто проплатили, замовили, ну, ви знаєте, це з рук вон виходящий.